Час новин на UA Волинь з випуском у студії Наталія Морозюк. Вітаю вас. Учора близько 20:30 у Луцьку під колеса автомобіля потрапив пішохід. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Карпенка-Карого, розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук. На місці пригоди працювали патрульні поліцейські та медики. Пішохода госпіталізували. Деталі дорожньо-транспортної пригоди у наступних випусках новин. Того ж дня два автомобілі зіткнулися у селі Кременець Рожищенського району. Від удару одну з машин відкинуло на інший бік дороги, пише район Рожище. На місці аварії працювали поліцейські. Продовжуємо випуск. Чи бути хутряній фермі у селі Підгірне Рожищенського району напередодні вирішували мешканці села. Збори громади ініціювали представники громадської зоозахисної організації «Хутро ОФ». Координатор кампанії Павло Вишебаба розповів Суспільному, що ферма, де вирощуватимуть для виробництва хутра норок, будується з порушеннями санітарних норм. З його слів, зоозахисники, бізнесмен з Нідерландів, власник фірми, не узгодив будівництво з мешканцями села. Кожен громадянин села має знати, що його очікує з відкриттям цієї ферми, чому 14 країн Європи їх заборонили і чим це шкідливо для цього регіону. Саме тому ми тут зібрали зараз громадські слухання, які не зібрали представники влади, і пояснили селянам не тільки плюси у вигляді 22 робочих місць, а й мінуси. Про результати громадських слухань та думки селян щодо хутряної ферми розповімо у наступних випусках новин. Від сьогодні, 11 лютого, учні ковальських шкіл, які не мають щеплення від кору, не зможуть відвідувати уроки. Таких у Ковалі більше тисячі. Більше про ситуацію із захворюваністю знає Ігор Чайка. З 11 лютого учні ковальських шкіл, які не мають щеплення від кору, не зможуть відвідувати уроки. На сьогодні таких 16%. А у 2, 9 та 12 загальноосвітніх школах невакцинований майже кожен третій школяр. Колективний імунітет може бути досягнутий лише при відсотку щеплення 95%. Для того, щоб це забезпечити, потребує таких кардинальних рішень, тому що кількість нещеплених дітей по навчальних закладах міста Ковеля по школах складає 1165 дітей. Людмила Маляр каже, найкращий спосіб оберегтися від кору – зробити щеплення. Це стосується дітей і дорослих. За проведеним аналізом ми спостерігаємо, що йде тенденція до того, що хворіють доросле населення. Так, якщо в 2018 році в нас відсоток захворівших дітей кором складав 80%, то на сьогодні відсоток дорослі і діти складає 42-58%. У навчальних закладах міста посилять просвітницьку кампанію та індивідуальну роботу з батьками-відмовниками. Щодо обов'язковості щеплень, розповідає освітянка Лідія Заславська. Зараз кір прогресує і треба вжити всіх можливих заходів. Відвідувати заклад освіти можуть лише діти, які отримали щеплення згідно календаря. Лікувальні заклади Ковеля забезпечені якісною комплексною вакциною проти кору. При потребі медики готові збільшити кількість спеціалістів для вакцинації, говорить завідувачка дитячої поліклініки Леся Гончарова. Це є висококонтагіозне захворювання і, в принципі, захисту специфічний, існує єдиний специфічний захист – це вакцинація. Сама хвороба небезпечна тим, що виникають ускладнення, які вражають легені, пневмонія, мозок – це енцефаліти, і діти страждають саме в значній мірі від цих ускладнень. Ми закликаємо батьків зробити свідомий вибір, прийти щепити своїх дітей і щепитися самим. З початку року на кір у Ковалі захворіли 40 людей, з них більша частина – діти. Цими вихідними у Луцьку змагалися професійні бійці ММА з 5 країн світу. У фінальних та рейтингових поєдинках 4-го міжнародного турніру з козацького двобою зійшлися бійці з Білорусі, Азербайджану, Туреччини, Литви та України, розповів організатор спортивного дійства, голова Волинської федерації козацького двобою та президент клубу бойових мистецтв Олександр Кулаков. З його слів, участь у турнірі взяли понад 300 спортсменів. У старших вікових групах змагалися сотня бійців. На цьому новини завершуємо. Наступна інформаційна добірка вже о 13:30. На все добре. Ранок триває.